І все почалось після того, як він почав писати листи. А що мені сталося? По вашому дорученню. А що мені сталося робити? 40 листів у день. І треба ж мені було дати цю об'яву об шлюбі. Аполлон Сергійович, ну що зараз про це говорити? А ось Лорен тата зусім стратив розум. По ночах кричить. Сьогодні нам всім признався. Не можу жити без невести з Махачкали. Ну, ну згода. Ну, Аполлон Сергійович, згода. Ну, згода так згода. Значить, невесту ми беремо себе. Ні, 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 ні. Об гэтым не може бути і говорки. Ну, ти даєш. Не що, знову починати все спочатку? Ну, добре. Добре. Ви нам невесту з Махачкали, а ми вам свого лепшого щенюка. Аполлон Сергійович, вам давно пора мати саправдного полівничого пса. О, звір. Щенюка, закоханую невесту. Это ж жудасно. Ну, коли б ще двох щенюков. Караул! Мені рабують сирот білого дня. Аполлон Сергійович, невеста сьогодні нічого не коштує, а таких женюк. Таких женюков в городі раз-два і облічився. Ну, добре. Двух женюков. Берите, хапайте. Нічого не шкодать діля татових почуть. Я йду телефонувати в Махачкалу. А коли вона не згодиться? Слухайте, яка є розниця? Я на вас в очі не бачила. А наш тата возьме вашу шляпу і пойде сустракати свою невесту з Махачкалу. А що це за...